про цю статистику, що зростання на 15%. Ну, зрозумійте, це літня статистика, бо дійсно не маєш головного платежу за тепло і за газ на опалення. Однозначно. Тому зрозуміло, що це підвищення тарифу на електроенергію, воно зараз вагоме, але ж в абсолютних цифрах ви розумієте, що воно не таке велике, але люди споживають 200 кВт-годин на гривню виросло. Ну, на 200 гривень погано, але тільки на 200 гривень виросло. Тому взимку головне, що мораторій встановлено на ціну на газ для опалення, на тариф на тепло, на гарячу воду, так само там, де є вона центральна. Ну і відповідно там, де ОСББ самі собі роблять, її не буде змін. І тому платіжка не здорожчає, і це вже позитив.